Чим ближче вибори, тим більше махінацій. Національна поліція вже зареєструвала понад півсотні кримінальних проваджень щодо порушень виборчого законодавства. І це тільки початок. Чого очікувати далі і чи готові українці продавати свої голоси? Феруза Бегматова провела справжнє соціологічне дослідження та експеримент із проплаченим мітингом. Що з того вийшло? От подивіться далі. Ми вирішили влаштувати мітинг. Але не просто скликати всіх не роб столиці, а запропонувати свідомим прихильникам одного політичного табору відстояти інтереси іншого. У нас конституційна акція. 9:00 ранку. Активісти вже мітингують. Ми робимо справедливу і корисну справу. Саме їм ми й пропонуємо перейти на інший бік за помірну плату. Ми сподівалися на обурення, але натомість усіх хвилювало лише одне. Якщо я пристроюсь, то мені скільки дадуть? 200 гривень? А там хто буде? Професійні мітингувальники перевіряють свій щільний робочий графік. Буде перерив, а потім продовження тут же буде. А там до 12, і все, можна уходити. Вони усе ж знаходять вікно між акціями і для підтримки своїх опонентів. Виявилося, що й сюди активісти прийшли не заради голої ідеї. Оплата буде після двох мероприятий, зразу на карту. Для когось вибори – це змагання, для когось – політичне шоу, а для них – годівниця. Тут працює ціла команда вуличних активістів. Новачкам нагадують основну заповідь мітингувальника – ідея понад усе. Всі активісти, всі стоять на своїй ідеї, ніхто нічого не знає. Плакати вище. А можете взяти плакати, І головне, участь у цих проплачених акціях цілком законна. Хоча 2015 року організаторів таких заходів хотіли навіть позбавленням волі до 3 років карати. Та цю ініціативу не підтримали. Зараз жваво обговорюють інший законопроект про посилення відповідальності за підкуп виборців. Потрібно розуміти, що підвищення відповідальності – це не завжди збільшення років. Це в першу чергу забезпечення невідворотності покарання. Адже на практиці за подібні злочини ніхто за ґратами не сидить, хоча вироки є. Є близько 80 вироків, але з відтермінуванням, як санкцію. Тобто, коли громадянин, наприклад, в силу тих чи інших обставин, отримує не виправдальний вирок, а ті самі 5 або 3 роки в тюрмі, обмеження волі, але вирок не вступає в дію, якщо протягом року громадянин не порушив жодного закону України. Найгучнішу справу має розглянути апеляційний суд. 5,5 років отримала жінка, яка передавала гроші 600 гривень за скупку голосів. Та поки це лише ініціатива, то ще лякає це охочих продати чи купити голос. Ми вирішили це перевірити. Проводимо опитування. Аби респонденти були максимально щирі, все відбувається анонімно та без камери. Скажіть, будь ласка, теоретично, за скільки ви могли б продати свій голос на виборах? Ми обдзвонили десятки людей. Приблизно третина проявили свою громадянську позицію і одразу вказали, куди нам іти. Ще третина була обурена лише ціною за голос. Решта заробити грошей за галочку в бюлетені погодилася. Таке ж опитування ми провели із іншими виборцями – ізраїльськими. Їхня країна теж напередодні виборів. У них за торгівлю виборчими голосами покарання приблизно, як і в нас. Санкція за нарушення даної статті може достичь 5 років тюремного заключення. Шалом, ані і тунаїт мій. Доброго дня, я журналістка з України. На питання, за скільки вони готові проголосувати за певного кандидата, від ізраїльтян ми отримали лише 2 варіанти відповідей. Питанню або дивувалися. Я не впевнений, що правильно зрозумів. Або вважали його жартом. Ми люди порядні, розцінки в нас не міняються. Подібне опитування ми провели і в Європі. В Бельгії вибори відбувалися нещодавно цієї осені. Та тут люди навіть не пам'ятають, коли востаннє їм щось пропонували за голос. Я не пам'ятаю такого і вже чимало прожив. Ні, не думаю, що тут таке можливо. Ніколи в житті такого не зустрічав, не чув про таку практику. У Бельгії навіть експерти відповідають просто – торгувати голосами тут не прийнято. У сучасних демократіях, наприклад, в Німеччині чи Бельгії, було б дуже складно організувати масштабну купівлю голосів непомічено. На Балканах, у країнах поза ЄС, зовсім інша історія. Там голоси скуповують масово десятиліттями. Навіть у Західних Балканах – Румунії, Болгарії, Албанії.
Єдине, з чим відносно нещодавно стикнулася Бельгія, це віртуальна купівля голосів. У Моленбеку, одному із центральних районів Брюсселя, де живе багато мусульман, десятиліттями був мер-соціаліст, який пообіцяв цим виборцям: «Я дам вам великі субсидії від уряду на школи і центри, і не буду розбиратися, чим саме ви займаєтесь у своїх мечетях». За нього голосували, він залишався при владі 20 років. А потім певні люди з цих мечетей радикалізувались настільки, що виховали терористів, які влаштували вибухи в брюссельському аеропорту. Це був прямий наслідок політики так званого віртуального скуповування голосів. У всьому цивілізованому світі виборчий бюлетень вважають реальною можливістю людей впливати на політичну ситуацію в країні. Та в Україні це поки що бізнес, де виборчий голос – ходовий товар, який одні заради політичних амбіцій готові купувати, а інші – продавати. Фіруза Бегматова, Володимир Дєдов, Олена Абрамович, Євген Камінський. Подробиці тижня. Телеканал «Інтер».